терапія морем і водою. У пошуках адреналіну українці все частіше випробовують себе в різних екстремальних видах спорту. Для когось достатньо стрибнути з парашутом, а хтось мріє підкорити на серфінговій дошці найвищу хвилю. А комусь вдається і те одночасно. Кайт-серфінг об'єднав у собі і парашут, і дошку. Скільки коштує таке задоволення? Дивіться зараз. На Київському морі повний штиль, але кайтери стягуються до берега в очікуванні екстремальних розваг. Володимир Нападовський вже не перший рік ставить новачків на кайт, але навіть він розводить руками. Вітру маловато. Хотілося б, звісно, щоб учні сьогодні отримали якийсь досвід, але становиться зрозуміло, що на цьому вітру ми можемо самі тільки позаграти. Але несприятливі умови не зупиняють справжніх профі. Ті годинами можуть просидіти в очікуванні пориву вітру. Порой навіть зі сторони кажеться, ну чого люди приїхали на полі і чого-то ждуть, да? Нічого ж не відбувається. А через півгодини все міняється, приходить якась туча, з'являється вітер. Так і стається. За мить вітер змилостивився і кайтери зважуються на карколомні стрибки. Аби таке витворяти, каже Володимир, треба спершу навчитися, а отже підготуватися до удару по гаманцю і інших частинах тіла. Одна година з інструктором у Києві коштує в межах 30-50 доларів, а падати новачкам доведеться часто. Це епічно було. У мене були такі моменти, коли от просто відламувався крюк, і кайт улітав в одну сторону, я в другу сторону. Да, і от в такій ситуації завжди, звісно, треба бути недалеко від берега. Тарас займається кайтом професійно вже понад 10 років. Каже, з кожним роком тих, хто заради сильного вітру готовий дременути на воду, дедалі більше. Лише у столиці таких понад 1000. Найстарший кайтер, якого я бачив, це мальчик, якому 6 років. Найстарший кайтер, з яким мені приходилось сталкуватися, це британець, якому 82 роки. Дошка, усі необхідні кріплення та сам повітряний змій, навіть вживані, коштують у середньому від 1000 доларів. Нове спорядження потягне на 2-3, але за ці гроші ви зможете бути мобільним і кататися на своєму кайті не лише в Україні. Все в рюкзачку, маленька доска, в лоукості є обмеження багажу. І ти не можеш доску з собою вести, треба доплачувати. Производителі сказали окей, зробили доску з двох половинок. Але і в Україні цікавих місць для кайту вистачить навіть просунутим кайтерам, кажуть інструктори. Азовське, Чорне і Київські моря умовами екстриму нічим не поступаються за кордону. Головне, аби дув вітер. Об'їздив, можна так сказати, полпланети. Вот. Я могу с гордостью сказать, что у нас Киви одно из самых лучших мест для кайтинга. И не надо никакие Египты, Турции и так далее. Виталий Афанасьенко, Андрей Хлус, Спецкор 2+2.